17.00. НТА новини. Протягом двох днів у Львові держпосадовці моніторять роботу львівських державних транспортних підприємств. Виявили вас у Львівській області біля 300 нелегальних перевізників, а також є ряд підприємств, які не ліцензувалися. Чиновник переконує, з цим уже почали боротися. В аеропорті планують провести повну перевірку фінансів, а на вокзалі владнати ситуацію з моніторами відеоспостереження у кімнаті поліції, що не працюють. Крім того, заступник міністра інфраструктури України розповів, як ремонтуватимуть дороги і на що підуть кошти з дорожнього фонду. 62% від тих коштів будуть йти на ремонт доріг державного значення. Ми нарешті вийдемо на те, що ми можемо будувати автобани. Ми зможемо будувати платні дороги. 35% підуть на ремонти доріг місцевого значення. Ще 3% – на безпеку на транспорті. Підрахували, що у 2017-му лише на дороги держзначення отримують близько 20 мільярдів гривень. У міністерстві хваляться, що за 3-5 років Україна матиме європейські дороги.